подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Загадковий постріл. Від вогнепального поранення загинув народний депутат Дмитро Тимчук. Необережність чи вбивство? Поіменно слідчі з Нідерландів назвали 4 підозрюваних в атаці на рейс MH17 над Донбасом. Хто вони? На межі між Іраном і Сполученими Штатами загроза повномасштабної війни. Що може стати останньою краплею? Траси без національності Німеччині заборонили брати плату з іноземців за проїзд автобанами. Які аргументи суду? Убивство чи нещасний випадок? У столиці загинув народний депутат від Народного фронту Дмитро Тимчук. Обставини цієї смерті доволі дивні. Що відомо і що кажуть слідчі? Інформацію збирав Богдан Вербицький. Нардеп та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук мешкав на 25-му поверсі в одному із спальних районів. Наразі в будинку тривають слідчі дії. Журналістів не пускають навіть до під'їзду. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Не вдалося поспілкуватися із сусідами. Вахтер Юлія Гордіївна не на камеру розповідає. Швидка та поліція приїхали близько полудня. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже, хто повідомив, то де, як це случилося, ніхто мені нічого не каже. Першим про загибель депутата Народного фронту повідомив його колега Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп зазначив, що Тимчук чистив нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Тіло чоловіка знайшла дружина, однак оперативники на місці подій з такими висновками не квапляться. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження вже після осмотру, огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судово-медичного експерта. Наразі зараз працює експерт, судово-медичний експерт, криміналісти працюють. Слідча оперативна група проводить огляд місця події. Загалом у поліції 3 версії трагедії. Серед яких можливо нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Не вірять у нещасний випадок і колеги Тимчука по парламенту. Зокрема, нардеп Андрій Тетерук припускає, що то було умисне вбивство. Встановити це можуть допомогти камери відеоспостереження в коридорі загального користування. За словами сусідів, квартира Тимчука була єдиною на поверсі. Одна квартира. Там на одному етажі одна квартира. І етаж з усіх сторон закритий. Ліфт відкривається, і там двері стоять. Тобто ти пройти не можеш. Там двері. Ну і там, по-моєму, повинні бути камери, скоріше всього. Так що я думаю, що якщо туди хтось проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Дмитро Тимчук одним із перших висвітлював події на Донбасі. Його сторінку у Фейсбуці відстежували сотні тисяч українців. Однак чому військовий блогер і офіцер запасу чистив пістолет зарядженим? Поки що не зрозуміло. Тож чи був це нещасний випадок, чи умисне вбивство, ще невідомо. Кримінальне провадження відкрито за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Богдан Вербицький, Євген Камінський. Подробиці телеканалу «Інтер». Чи не 800 поправок із понад 4 тисяч. Уже традиційно середа в парламенті, майже вихідний. Та й питання на порядку денному незмінне – виборчий кодекс. Утім, у депутатів дедалі більше зауважень до документа. Чим саме незадоволені народні обранці, дізнавалася Ксенія Барвіненко. Чекали відкритих списків і скасування мажоритарки, а можуть отримати 100% мажоритарну систему. Чим більше поправок розглядають нардепи у виборчому кодексі, тим більше їхнє невдоволення. Я б назвав те, що зараз пропонується проголосувати, це 100% мажоритарка. Тому що де-факто всі депутати підуть по регіонах, вони будуть закріплені за регіональними списками. І це є де-факто така мажоритарка. Відкритість в ньому тільки та, що люди будуть мати можливість із 5 кандидатів, і там мінімально 5 кандидатів від партії, обрати когось, і якщо цей хтось, який поставили, наприклад, номером 2, набере більше, ніж номер 1, то його можуть переставити в списку. Та ще й профільний комітет фактично віддав увесь кодекс на
відкуп депутатам. У таблицях із поправками ні рекомендацій, ні заперечень. Усі зауваження на обговорення залу. Таблиці величезні, які нам роздали, то там немає рішень комітету підтримати це відхилити. Якщо подивитися стопчики, там пропозиція перше читання, далі пропозиція поправки і на обговорення. Як можна оці тисячі сторінок і поправок обговорювати в залі, коли зал пустий? Для мене це взагалі не зрозуміло. Як на мене, це свідомо поставити для проект, який заповнить час, не дасть можливість одним провести щось корисне. Утім, навіть обговорювати поправки під куполом нікому. У залі зо два десятки нардепів, переважно автори зауважень. Тож навіть нагоди провести результативне голосування немає. Тут половина депутатів – це мажоритарники, які безумовно хочуть потрапити по своїм мажоритарним округам знову в парламент. І таким чином ці люди не зацікавлені в створенні нового кодексу. Вони будуть затягувати до рішення Конституційного суду. Коли буде рішення, тоді вже буде зрозуміло, пройде чи не пройде цей виборчий кодекс. Якщо рішення буде Конституційного суду, що вибори, дострокові вибори відбудуться, що це конституційно, тоді парламент має шанси проголосувати за цей виборчий кодекс. Для мене найважливіші поправки, вони там десь за 2,5 тисячі. Це поправки про зниження бар'єру до 3-2%. Тому що ці поправки дадуть можливість реально не олігархічним історіям, не історіям, за якими стоять мільярдні гроші і основні канали країни, зайти в парламент. Тоді у України з'явиться шанс отримати в парламенті справді позасистемні сили. Та не списками єдиними. Виборчий кодекс – комплексний закон і регулюватиме вибори в державі на всіх рівнях. У «Самопомочі» сподіваються, що депутати мобілізують сили. Там були дуже важливі поправки, які стосуються порядку і строку обрання голови Центральної виборчої комісії. Там були поправки, які стосуються порядку ведення політичної агітації. Там були поправки, які стосуються регламентування ведення політичної реклами, щоб олігархи перестали контролювати весь український політикум. Там було дуже багато важливих поправок. А між голосуваннями нардепи обговорюють і кадрові питання, зокрема, кандидата на посаду очільника МЗС. Адже наступного тижня сесія парламентської асамблеї Ради Європи. І там має бути голова міністерства. Там ситуація виглядає так. Це не лише питання вже парламентської асамблеї, це і питання комітету міністрів. Це виконавчий орган Ради Європи. Туди делегати і депутати від парламенту доступу немає. Там працює міністр іноземних справ. А на сьогодні у нас міністр на двох заявах про звільнення. А от в опозиції налаштовані не надто оптимістично. Там переконані, Верховна Рада і надалі саботуватиме президентські ініціативи. Вже місяць з Пристайком, з кандидатом на майбутню посаду міністра закордонних справ. Але це не врятовує. Ситуація не врятовує. Ми маємо наяву політичний саботаж з боку частини Верховної Ради. І треба, щоб люди це знали, що це не всі, не весь депутатський корпус, а є ті всі огризки коаліції, які спробували управляти в нелегітимний засіб з суспільними відносинами і країною. Вони зараз зайшли в жорсткий кут політичного саботажу. Попри це, в кулуарах обговорюють, що кадрові питання можна вирішити на позачерговому пленарному засіданні. Можливо, навіть наступного тижня. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Знизити ціну на теплопостачання та скоротити кількість чиновників у регіонах пропонують у Кабміні. Окрім того, сьогодні урядовці обговорили децентралізацію та призначення нових голів облдержадміністрації. Яких рішень дійшли, знає Лариса Зубенко. В уряді пропонують закріпити децентралізацію в Конституції. Про це заявив Володимир Гройсман. Відповідний проєкт постанови оприлюднять для громадського обговорення та сподіваються згодом винести на розгляд парламентаріїв. Крім того, прем'єр запропонував скоротити чисельність місцевих чиновників на 50% із 1 січня 2020-го. Зміни не торкнуться працівників соціальних служб і держслужбовців із Донецької та Луганської областей. Нам потрібно не просто продовжити, а й завершити цілісну систему місцевого самоврядування, яка передбачає ряд важливих питань. І сьогодні я хотів би сказати, що ми розпочинаємо обговорення змін до Конституції в частині децентралізації місцевого самоврядування. Сьогодні цей документ буде оприлюднений на сайті Кабінету міністрів України.
Зрозуміло, що Кабінет міністрів України не має права законодавчої ініціативи внесення змін до Конституції, але широке і масове обговорення. Більше того, ми напрацювали сам проєкт з експертним середовищем, дає нам можливість відстоювати цю позицію, тому що треба сьогодні децентралізацію захистити. Модернізувати котельні та відновити систему гарячого водопостачання. За півроку до початку опалювального сезону в уряді планують знизити ціну на тепло за рахунок оновлення системи подачі води. Гроші на це має виділити місцева влада. За підрахунками Кабміну, вартість опалення наступного року має знизитися проти минулого на 20%. Я даю зараз доручення Міністерству регіонального розвитку, Міністерству юстиції про те, щоб внести на наступне засідання уряду питання про обмеження цін, економічно обґрунтоване обмеження цін на тепло і гарячу воду в країні, яке вступить в дію з наступного опалювального сезону. Міста, районні центри та міста районного значення тепер отримають статус об'єднаних територіальних громад, а це дасть можливість бути фінансово незалежними від більших об'єднань. Є окрема категорія міст, які потребують нашої підтримки. Насправді ті, хто не об'єднався. І я зараз говорю про те, що у нас є сотні міст в Україні, це районні центри і міста районного значення, які не мають такої суттєвої підтримки фінансової, яка їм необхідна. І тому ми ініціюємо закон, який дасть можливість до наступних виборів, тобто на весь 2020 рік. Щодо призначення нових голів облдержадміністрацій, адміністрація президента запропонувала перших 5 кандидатів. Тож наступного разу урядовці планують у відкритій частині засідання розглянути всі кандидатури і ухвалити рішення. Лариса Зубенко та Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер. Підприємство «Житомир Теплокомуненерго» підраховує борги. Чому найбільший працедавець Житомирщини переживає важкі часи і що з цим робити, знає Юлія Жешко. Нестача кваліфікованих кадрів, коштів для виплат заробітних плат і шалені тарифи, за якими не встигають найбільші підприємства країни. Зокрема, і Житомир Теплокомуненерго. Саме туди з робочим візитом завітали представники опозиційної платформи «За життя». То есть хотелось бы, имея вот ваш опыт, а каким будет он двигаться, как можно вылезти из этого коллапса, который сложился в первую очередь в энергетике? Плюс каждый квартал дорожает, каждый месяц дорожает электроэнергия. Мы не успеваем за ней бежать. Аби політики і нова влада не спиралися лише на чутки, керівник підприємства зазначив. Триматися на плаву довгий час допомагали інвестиції партнерів зі Швейцарії. Проте навіть це не покриває заборгованості, які зростають у геометричній прогресії. Ну, хорошо, давайте по порядку. Тоді, ну, звісно, впечатляє те, що ви зробили, оскільки дуже рідко можна бачити Теплокомуненерго, яка привлекає інвестиції зі сторони. Передусім, за словами Юрія Бойко, необхідно врегулювати ціноутворення тарифів на комунальні послуги, адже штучне їх підвищення призводить до зростання боргів із боку споживачів. І як наслідок підприємства не можуть працювати. Окрім того, ціна на паливо безпосередньо впливає на вартість продуктів першої необхідності. Для промисловості теж дуже важливо, тому що чому виросла стоїмость хліба на 20% за минулий рік? Тому що виросла стоїмость газу. А газ – це хліб. Газ – это сахар, все продукты первой необходимости. Второе – это снижение стоимости электроэнергии. Значит, мы сейчас затормозим введение энергорынка, потому что это дальнейшее повышение стоимости. И мы снизим стоимость электроэнергии примерно на 30%. За счет чего? За счет того, что уберем іскусно завищену стоїмость угля. І щоб не бути голослівними, на підприємстві запевнили, лише за останні півроку борги населення в регіоні зросли з 50 до 70 мільйонів гривень. При цьому 5 років тому заборгованості не було взагалі. Та лише цифрами діалог між політиками і робітниками не завершився. Другий блок питань – закони. Зокрема, щодо формування ринку електроенергетики, до якого Житомир Теплокомуненерго поки не готове. Это постанова 1730 по введению моратория на начисление пенистрафа. Это изменение постановы 217. Почему? Потому что ввели изменения в энергорынок. У нас нет источника ни для оплаты электроэнергии, ни для оплаты распределения. В опозиційній платформі «За життя» запевняють, змінити ситуацію можна і не лише на Житомирщині. Хоча на чинний склад парламенту сподівань уже не покладають. Політичну команду, яка представлена і в місті Житомирі, і в Житомирській області, на загальнонаціональному рівні команду очолює Юрій Анатолійович Бойко, і він є нашим кандидатом в прем'єр-міністри.
тому що парламентські вибори – це ще будуть і вибори фактично прем'єр-міністра України і наступного кабінету міністрів. Адже від того, яким буде наступний склад парламенту і Кабінету міністрів, залежатимуть не лише комунальні тарифи, а й подальша доля найбільших підприємств країни. А отже, і розвиток економіки та якість життя. Це було ясно давно. І всі наші зусилля направлені на те, щоб знизити тарифи, що, власне говоря, ми і зробили, коли предложили перейти на прямі контракти з Російською Федерацією, щоб знизити стоїмость газу, ну і, відповідно, всі комунальні тарифи. Но вторая сторона еще есть. Это те тарифы и стоимость энергоносителей для предприятий, которые обеспечивают коммунальные услуги. То есть для водоканала это критически важна стоимость электроэнергии, для теплокоммунэнерго критически важна стоимость газа, которая потом перекочевывает, собственно говоря, в тарифы. Тож в опозиційній платформі «За життя» наголошують, у вирішенні проблем цього та багатьох інших комунальних підприємств мають бути зацікавлені усі, передусім парламентарії. Вторая сторона, от ми боремося за що, щоб знизити стоїмость енергоносителей і для комунальних підприємств, які потім, якщо ми це зробимо, а ми це зробимо, у нас стоїмость газу буде не вище 3800 гривень, а сьогодні це 8 тисяч, і як мінімум на 30% одразу знизимо електричну енергію, за счет наведения порядка в угольной отрасли. Так вот, сразу получится, что десятки тысяч людей, которые работают в коммунальных предприятиях, сегодня получат дополнительное увеличение зарплат. И это будет правильно, потому что они уезжают из страны. Юлія Жешко, Руслан Сміщук, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». В Україні необхідно змінити законодавство, аби унеможливити технології двійників на виборах. Про це заявляють у Комітеті виборців України. Хто намагається ввести в оману людей? Дивіться далі в матеріалі. Далекі чи не зовсім родичі, однофамільці чи просто хоче змінити особу, звісно, за винагороду. Або ж громадські організації чи фонди з назвами, як у відомих партій. Виборчі технології, які вже давно і успішно використовують в Україні. Фактично на всіх виборах, які були в Україні, застосовувалася технологія реєстрації двійників. Бували випадки, коли кілька кандидатів, розуміючи, що вони є головними конкурентами, реєстрували одночасно по 3-4 людини. Відбуваються певні заробітки, людина заробляє. Зазвичай охочих шукають відомі політики, щоб насолити конкурентам, кажуть у Комітеті виборців України. Всі чудово розуміють, що кандидат, технічний кандидат, прізвище якого збігається ім'я і по батькові із прізвищем лідера виборчої кампанії, що ця людина отримує фінансову винагороду за свою участь у виборах. Більше того, хтось в тіньовий спосіб також оплачує і реєстрацію цього політика. Це звичайна банальна технологія крадіжки голосів. Але притягнути до відповідальності за такі дії фактично неможливо. Більше як за місяць до виборів у ЦВК уже зареєстрували клони партій «Батьківщина» та «Самопоміч». Двійники з'явилися й у десятків нардепів. Один із них – народний депутат Іван Фурсін. У 138-му окрузі в Одеській області з ним збирається конкурувати 29-річний одесит, який кілька тижнів тому змінив ім'я і прізвище. Це якась ціленаправлена атака, ким-то спланована, продумана, і не тільки в Одеській області. Ну, это политические оппоненты, которые хотят использовать эти технологии для того, чтобы провести своих кандидатов на этих округах. Это уже можно назвать словом позор, да, одним словом, да, потому что, в принципе, использование такой технологии для того, чтобы победить, я бы считал позорным для любого победителя знать, что у его конкурента есть такая проблема, как двойник. Та выборці кажуть, їх не ошукати. Вообще, я Фурсина знаю, это настоящий Фурсин был. Люди быстро это дело раскусят. Настоящего Фурсина знают все. Мне неприятно, но перед тем, как голосовать, я очень четко просматриваю, выбираю для себя. Ну, я себя не даю обмануть. Наверное, надеются найти дурака. В Європі такі маніпуляції просто неможливі. Змінити особу там – довготривалий і складний процес. І стати двійником відомого політика жоден суд не дозволить. Саме тому Україна має змінити законодавство і привернути до проблеми увагу правоохоронців, пояснюють у Комітеті виборців України. Заборонити балотуватись особам, які змінили, скажімо, там, за певний період часу до старту виборів. Це перший запобіжник проти технічних кандидатів. Другий запобіжник – це реальні кримінальні провадження. Довести, що громадянин взяв гроші для того, щоб балотуватись,
або іншим способом використовував корупційні механізми, я думаю, що кілька прецедентів в масштабах України достатньо для того, щоб цей бізнес просто мінімізувати. Відповідні зміни до законодавства у Верховній Раді вже розробили. Народний депутат Іван Фурсін із колегами обіцяють найближчим часом подати поправки до виборчого законодавства. Тим часом, як нам вдалося дізнатися, зміни готують і у Центрвиборчкомі, щоб змусити так званих двійників указувати в бюлетенях ще й попереднє прізвище та ім'я. Олексій Пшемиський, Геннадій Унікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер». Із десятків Миколаєва сьогодні евакуювали дітей. Анонімне попередження про замінування всіх дошкільних закладів міста правоохоронці отримали електронною поштою вранці. Служба надзвичайних ситуацій негайно взялася перевірити інформацію. На місця виїхали вибухотехніки та кінологи. Сталося це під час обіднього сну. Вихователям довелося піднімати малюків із ліжок і виводити на 40-градусну спеку. Загроза не підтвердилася і заклади відновили свою роботу. 116 чоловік ми евакуювали в 18-ту школу. За 7 хвилин ми евакуювали, були оповіщені всі працівники. Дітки в це час вони вже пообідали, вони лежали в кроватях, вони ще не всі уснули, тому не так болезненно для дітей произошла. У нас прогулка в 18-ту школу, яка рядом, і могла прийняти наших дітей. На Донбасі сьогодні загинув український військовий. Ще одного поранено. Бойовики відкривали вогонь 4 рази і отримували від оборонців відповідь. Тим часом на окупованих територіях ворог поширює чутки, буцімто українські армійці обстрілюють водонасосну станцію, від якої залежить життя регіону. Геннадій Вівденко перевірив інформацію на місці. Ось там знаходиться Васильівська насосна станція, дуже важливий стратегічний об'єкт. Але також там і позиції бойовиків, звідки ведуть провокативний вогонь по українським силам. Але нашим категорично заборонено відповідати в ту сторону. Так, є перед станцією і б'ють десь правіше за станції і лівіше трішки далі за станцією. Вони провокують на вогонь у відповідь, але як... Вогонь відповідь ми не можемо давати, як по цивільним людям стріляти. Зруйнувати його – це лишити людей без води. Станція міститься в селищі Васильівка під окупованим містом Ясинувата. На відстані трохи більше, ніж кілометр від позицій об'єднаних сил. Вона вкрай важлива для водопостачання мирних жителів окупованої території Донбасу. Тож для українських вояків цей сектор для вогню у відповідь – табу. На них запрет наложено, нельзя. Провоцирують нас, щоб ми туди стріляли. Ну, на провокації ми не ведемося, туди не стріляємо. В основному вони стріляють СПГ, крупнокаліберні пулемети, АГС. От іменно вони туди стріляють і провоцирують, щоб ми дали відповідь іменно по насосній станції. Бойовики спеціально привозять знімальні групи, щоб спробувати завдати якнайбільших уражень об'єднаним силам і відзняти факти нібито варварських обстрілів з боку української сторони. Перероблюють заряди на РПГ, тобто роблять без самоліквідаторів, щоб вони летіли далі. Ну і б'ють сюди. Ну, заходили, був він залетів на нашу позицію, десь зацепився за гілку і розламався, не розірвався. Ну, в цьому плані нам трішки пощастило. Ну і само собою знайшли все, чим було начинено. Там були і скрутки гвоздей на скотчі. До того, з боку окупаційних військ прибула група снайперів. Наші хлопці виманюють їх так званою лялькою. Вона вже має кілька влучань. Однак учасника бойових дій їй давати ще зарано, жартують воїни. От пробуємо їх на таких так званих антиснайперів витягнути. Ну, поки що не вдалося, але думаю, ми цього доб'ємося. І ще молодий, ще ім'я не заробив. У БД треба заробити, у БД нас так ніхто не дає, треба заробити. Він ще поки не заробив. Заробить тоді, бачите, тоді буде видно. Зранку тут ворог укотре вів обстріл. У день лунає поодинокий простріл з того боку. Захисники з адекватною відповіддю назабарилися. Стріляють по позиції окупантів у лісопосадці. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Нідерландські слідчі оголосили імена підозрюваних у справі MH17 Боїнга, який збили в небі над Донбасом улітку 2014-го. Це троє громадян Росії та один українець. Хто вони і яким чином їх можуть притягти до відповідальності, про це розкаже Олена Абрамович.
Свій черговий звіт у справі збитого Боїнга MH17 міжнародна слідча група оголосила в прямому ефірі. Імена підозрюваних, їхні фото та історії міг почути кожен охочий. Це не ті особи, які безпосередньо натискали на кнопку пуск, проте саме вони організували збиття пасажирського літака, заявила слідча група. Сьогодні ми видамо міжнародні ордери на арешт чотирьох осіб, яким висунуть обвинувачення. Їх також оголосять у національний та міжнародний розшук. Тому ми оприлюднюємо їхні повні імена та показуємо фото. Це Ігор Гіркін, Сергій Дубінський, організатори, Олег Пулатов та Леонід Харченко, пособники. Перші троє – громадяни Росії та російські кадрові, останній – українець. Просити про їхню екстрадицію міжнародна слідча група не збирається, оскільки ні в Україні, ні в Росії законом це не передбачено. Проте слідчі сподіваються, що цих осіб українська та російська влада арештує та допитає. Генпрокурор України, який теж був присутній на прес-конференції, відразу погодився. Ми спробуємо заарештувати цю особу та зробимо для цього усе можливе. Якщо нам вдасться, ми організуємо разом з Нідерландами судовий процес згідно з нашим міжнародним договором між Україною та Нідерландами та введемо в дію рішення суду щодо цієї особи. Суд над підозрюваними запланований на 9 березня наступного року. Незалежно від того, чи з'являться підозрювані на лаві підсудних чи ні. Слідчі ще раз закликали Росію до співпраці і зауважили, Москва досі не надала деяких важливих даних. Росія відмовляється відповідати і на інші запитання. Наприклад, чи підозрюваний Дубінський працював на російський уряд у липні 2014-го? Це прості запитання. Ми просимо Російську Федерацію дати на них швидку відповідь. Чи є сенс взагалі тоді проводити цей суд, якщо Росія може не видати підозрюваних, запитали журналісти. Нідерландські слідчі відповіли. Встановити, хто стоїть за вбивством майже 300 людей – питання принципове. І зробити це слідча група пообіцяла родичам загиблих. Ми встановили, що Росія була причетна до збиття MH17, бо надала комплекс БУК, якою збили Боїнг. І в нас є всі докази, щоб це підтвердити. Якщо подивитися назад, то ви побачите, що з першого ж дня, 17 липня, Російська Федерація не розкрила нічого щодо того, що сталося, і ляпас усім родичам загиблих. Тим часом незалежні розслідувачі з групи Bellingcat оприлюднили свій доповнений перелік з іменами бойовиків, причетних до збиття Боїнгу. Міжнародна слідча група теж підтвердила, названий перелік підозрюваних не остаточний, слідство триває. Відбуватиметься суд у Нідерландах, адже більшість пасажирів Боїнгу були громадянами саме цієї країни. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 13 обшуків у справі Катерини Гандзюк сьогодні провели в Херсоні та області. Про це повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Зокрема, перевіряли одного з фігурантів, колишнього заступника губернатора Херсонщини Євгена Рощука. Докладніше в матеріалі. Будинок, офіс і кінний клуб. Ці три об'єкти належать колишньому заступникові голови Херсонської ОДА Євгенові Рощуку. Сьогодні до них навідалися слідчі столичного управління СБУ. Із постановою на обшук довелося ознайомлюватись адвокатові колишнього посадовця. Сам Рощук на той момент перебував у Києві, а вдома була бабуся з двома дітьми. І ставили здесь бус, і була десь там чоловік 7 або 8, було великих пацанів у масках. Настояли жорстко відкривати прямо зараз. Я визвав адвоката, і через півчаса їм відкрили, показали дом, вони пересмотрели все, перешерстили, флешки, комп'ютери, мою кімнату перевернули наізнанку, мій робочий кабінет. Ну, нічого, як говориться, не знайшли. За словами Рощука, представники СБУ оглядали помешкання майже півтори години, але нічого не вилучили. Обшуки проводили у справі з замаху на вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Нагадаємо, торік у липні її облили кислотою. 4 місяці жінка боролася за життя, та організм не витримав. Друзі активістки переконані, замовниками злочину були найвищі посадовці області. Саме Євгена Рощука Гандзюк пов'язувала з незаконним продажем херсонських лісів. Вже неодноразово заявляли, що до замовлення вбивства Катерини причетні троє осіб, три очільники області – Гордєєв, Мангер і Рещук. От, власне, ні до чого нового ми не пройшли, а навпаки більше, мабуть, утвердилися в думці, що так воно і є.
Тому я сподіваюся, що все ж таки вистачить духу. Сам Євген Рищук усі обвинувачення відкидає, мовляв, із Гандзюк взагалі справ не мав. А сьогоднішні обшуки називає політичним замовленням. У СБУ результатів слідчих дій не оголосили, послалися на таємницю слідства. На яких ще об'єктах проводили перевірки, також не повідомили. Нагадаю, нападників затримали і вже засудили. Їх п'ятеро. За вироком Покровського районного суду Дніпропетровської області отримали вони такі терміни. Сергія Торбіна засуджено до 6,5 років, Микиту Грабчука – до 6. В'ячеславові Вишневському та Володимирові Васяновичу дали по 4 роки і Вікторові Горбунову – 3. Усі вони уклали угоду з прокуратурою, що за менші терміни ув'язнення назвуть замовників. Щоправда, громадськості їхні імена поки що не розголошують. Ольга Іванченко, Ігор Овсієнко, подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Гаряче сьогодні було в Одесі на сесії облради. Востаннє місцеві депутати збиралися аж у лютому, тож накопичилося багато нагальних питань. Довкола чого точилися запеклі дискусії? Дивіться далі. Літня спека на вулиці, політична у приміщенні Одеської обласної ради. На початку сесії депутат від опозиційної платформи «За життя» Владислав Фінік запропонував голові облради Анатолію Урбанському звільнити посаду. Мовляв, той, як представник ББП, має відповісти за те, що 4 роки на Одещині розкрадали землі і майно громадян. Фінік навів приклад. Півтора року тому, після пожежі в таборі «Вікторія», просив депутатів виділити гроші на протипожежну безпеку в комунальних закладах. Замість цього облрада витрачала кошти на кінофестивалі і нові автомобілі. І ось минулого тижня знову трагедія. Може бути, цих грошей і не хватило на Одеську обласну психіатричну лікарню, де недавно погибло 7 чоловік. Тому я хочу сказати, прийшла пора уходити. І я, Анатолій Ігорович, пропоную вам красивий, благородний і достойний вихід. Зараз напишіть заявлення о своєму ході. Урбанський писати заяву відмовився, звинувачення відкинув, а виступ опозиціонера назвав піаром. Дуже жаль, що ви зараз в передвиборний період займаєтесь політичним популізмом. Ну, це вже моє особисте коментарі. А ось інший представник опозиційної платформи «За життя» виступив з екологічною ініціативою. Вадим Шкаровський запропонував терміново почати рятувати озера в дельті Дунаю. До них не потрапляє річкова вода, такі засмічені протоки. Він закликав виділити гроші на закачування води в озеро Катлабух, де найкритичніша ситуація. А також звернутися до Міністерства екології, щоб найближчим часом чиновники приїхали на місце і розробили план дії для порятунку озер. Щоб вони своїми глазами побачили, що твориться з нашими озерами, відкрити протоки, очистить, виділить, соответственно, средства и дать возможность освежить эту воду. Этот вопрос стоит очень остро и очень глобально для тех людей и жителей, десятков тысяч людей, которые проживают на юге Одесской области. Цю пропозицію облрада підтримала. Ще й підтримала звернення опозиціонерів до президента Володимира Зеленського та Верховної Ради. Опозиційна платформа «За життя» запропонувала скасувати нещодавно ухвалений мовний закон. У політсилі вважають, що він порушує права національних меншин. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Коли почнеться війна? У Сполучених Штатах назвали умову початку бойових дій проти Ірану. Яку саме, яка ймовірність того, що Вашингтон зважиться на воєнну кампанію? Дмитро Анопченко відстежує ситуацію. Відносини Сполучених Штатів з Іраном і без того напружені. Америка прикидає на близький схід підкріплення, близько тисячі військовослужбовців і багато техніки, але зараз уперше прозвучало слово «війна». Як пише газета «Washington Post», вона почнеться, якщо внаслідок конфлікту загине хоча б один американський військовий. За даними видання, держсекретар Помпео сказав про це відверто під час недавньої поїздки в Багдад, спілкуючись із керівництвом Іраку і розраховуючи, що цей його меседж передадуть у Тегеран. Про цю умову не повинна була дізнатися преса, отже публікація наробила галасу. Тим більше, що газет повідомила і про інші сенсаційні подробиці. Стверджує, що Дональда Трампа не інформують. Мовляв, радник президента з національної безпеки Джон Болтон, а саме він опікується питаннями, пов'язаними з Іраном, ретельно контролює повідомлення, що надходять до глави держави. І різко скоротив кількість зустрічей за участю президента, де цю тему обговорювали б. А ще преса натякає, мовляв, чиновника, який повинен був очолити Пентагон, Патріка Шанахана, замінили, оскільки він не вельми бажав починати воєнні дії і спускав на гальмах всі зусилля Білого дому і Держдепу.
Розмови і чутки про можливу війну не потрібні адміністрації, адже поки що і у Білому домі, і у Держдепартаменті порівну. І прихильники жорсткого курсу, і тих, хто виступає за мирне вирішення іранської проблеми. Виступаючи на базі ВПС у Флориді, за підсумками наради з військовими, Помпео спробував вгамувати пристрасті. Президент Трамп не хоче війни з Іраном. Ми будемо продовжувати передавати цю звістку, одночасно вживаючи заходів, необхідних для захисту американських інтересів у регіоні. Але всім цим запевненням не так вже й віриш, враховуючи, що той самий Помпео відкрито назвав умову для початку бойових дій. І вся надія тепер тільки на вибори. Маленька переможна кампанія, рейтинг Дональда Трампа лише підхлюснуло б, а ось затяжна війна ані країни, ані йому самому не потрібна. І президент, який зараз балотується на другий термін, це, мабуть, розуміє. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одіозний фаворит Великобританії визначається з кандидатами на посаду глави уряду. Колишній мер Лондона і екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон упевнено лідирує в цій боротьбі. За перебігом прем'єрських перегонів стежить Ірина Іванова. Відрив від найближчого конкурента колосальний. За результатами другого туру голосування, який напередодні відбувся в парламенті, Борис Джонсон випередив Джеремі Ганта, нинішнього міністра закордонних справ, на 80 голосів. У перегонах зі значним відривом беруть участь ще троє – міністр Майкл Гоу, Рорі Стюарт та Саджид Джавід. Сьогодні і завтра парламент відсіюватиме найслабших претендентів, аж поки їх не залишиться двоє. Після цього почнеться повноцінна передвиборча кампанія. Переможця обиратиме вся країна, а точніше всі члени консервативної партії в королівстві. Лідер партії Торі і стане наступним прем'єром. Боротьба за головну посаду в уряді триває. Кандидати виступають на теледебатах. Основна тема дискусії – Брекзит. Усі претенденти згодні. Вихід з Євросоюзу без угоди – не вихід для Великої Британії. Тут навіть категоричний Борис Джонсон пом'якшив свою позицію. З огляду на те, що парламент не підтримує вихід без угоди, як ви збираєтесь провести Брекзит? А це те, що вам таки доведеться зробити? Жоден з нас не хоче виходити з ЄС без угоди. Нам не потрібен некерований Брекзит, однак важливо підготуватися й до такого сценарію. Це було б відповідально. Усі кандидати сподіваються, що їм вдасться передомовитися з Євросоюзом. Та ось як коротко прокоментував цей намір міністр закордонних справ Люксембургу. Коли кандидати заявляють, що зможуть переукласти угоду, вони кажуть правду чи помиляються? Помиляються. Саме через неспроможність догодити всім сторонам нинішній прем'єр-міністр Тереза Мей іде з посади. Її угода з Брюсселем тричі провалилася в парламенті, як і пропозиція провести Брекзит без домовленості. З такого кризового старту і починатиме свою роботу переможець нинішніх перегонів. Ірина Іванова, Валентин Бєріч. Подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Німецька поразка. Суд ЄС поховав плани Німеччини запровадити дорожній збір для власників легкових машин за користування автобанами. Судді визнали його дискримінаційним. Тетяна Логунова пояснить, чому. Брати гроші за проїзд автобанами німецькі політики вирішили ще кілька років тому і розробили хитру модель. Усі водії купуватимуть вінєтку вартістю від 10 до 130 євро, залежно від терміну дії. Але власникам машин, зареєстрованих у Німеччині, ці кошти компенсуватимуть за рахунок зниження податку на авто. Тобто платитимуть лише іноземці. Це дискримінація, заявили в Австрії і подали позов до суду ЄС. До скарги долучилися і Нідерланди. І ось рішення ухвалено. Австрія та Нідерланди виграли справу. Судді дійшли висновку, що німецька модель дорожнього збору дискримінує за національною ознакою, а отже суперечить законодавству ЄС. Для німців вердикт суду став цілковитою несподіванкою. Запроваджувати дорожній збір вони збиралися в жовтні наступного року. І уряд уже уклав низку контрактів з фірмами, які мали опікуватися виготовленням та реалізацією віньєток. І запланував кілька інфраструктурних проєктів, які повинні були фінансуватися за рахунок дорожнього збору. Це несподіване рішення, але його потрібно поважати і приймати. Дорожній збір у запропонованій нами формі знімається з порядку денного. Існує ймовірність, що буде розроблено інакшу модель, яка влаштує всі країни ЄС. До цього питання політики повернуться вже після літніх канікул. Тетяна Лгунова, Павло Лисенко, подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Кого в Америці оштрафували на мільярд доларів за пожежу, що допоможе перетворити людей на амфібій та як виглядає справжній робокоп? Про це та інше далі в нашому огляді.
Відповідальна за найбільш руйнівну пожежу в історії Каліфорнії компанія виплатить $1 мільярд штрафу. Саме через аварію на електромережі підприємства Pacific Gas and Electric торік у листопаді спалахнуло смертоносне полум'я, що забрало життя 86 людей і знищило кількадесят тисяч будинків. Кошти, які стягнуть із компанії, спрямують на відновлення пошкодженої інфраструктури штату та компенсації мешканцям. Не вічна мерзлота. Дослідники університету Аляски зафіксували, що льодовики на півночі Канади почали танути. За прогнозами науковців, за нинішніх темпів потепління це повинно було би статися щонайменше років за 70. Прикре відкриття свідчить, що глобальні зміни відбуваються швидше, ніж прогнозували, а клімат на Землі тепліший, ніж будь-коли за останні 5 тисяч років. У Берліні на 5 років заморозять ціни на оренду житла. Таке рішення пропонує міська влада після гучних протестів, що прокотилися Німеччиною. Жителі країни, які переважно винаймають помешкання у великих компаній-власниць, обурені тим, що розцінки за оренду осель за останні десятиліття в Берліні подвоїлися і неухильно зростають. Тепер ініціативу міської ради має затвердити земельний уряд. Авіатранспорт майбутнього. На французькому аерокосмічному салоні Ле Бурже презентували новітні розробки електричних пасажирських суден. Серед таких 9-місний літак. За словами авторів, він може долати відстані до 650 кілометрів і призначений для регіональних маршрутів. Літак вирізняється економічністю, безшумністю, комфортністю та безпечністю для довкілля. Він уже пройшов випробування і добре себе показав. Перші комерційні рейси заплановані на 2022 рік у Сполучених Штатах. Винахід, здатний перетворити людей на амфібій. Професор університету Філадельфії презентував перший у світі турбофліпер. Це, по суті, моноласт із двигуном. Його датчик визначає силу, з якою рухається плавець, і за потреби збільшує швидкість. За словами розробників, такі пристрої дозволять дайверам витрачати менше зусиль, аби піднятися по повітря, тому вони матимуть більше часу насолоджуватися підводним світом. Поліція Каліфорнії презентувала чемного робота-поліцейського. Обладнаний камерами та датчиками, автономний борець зі злочинністю вміє говорити «вибачте» і «гарного дня». Робокопа планують задіяти в патрулюванні парків та вулиць. Він передаватиме сигнал у відділок, а там уже вирішуватимуть, як швидше і безпечніше реагувати на надзвичайну ситуацію. Стріляти з арбалета ногами – такий дивовижний талант має пенсіонер із Таїланду. Чоловік народився без рук, тож у повсякденні йому доводилося обходитися тільки нижніми кінцівками. За їхньої допомоги він вільно дає лад у господарстві і готує їжу. А от арбалет – його пристрасть із дитинства. Її дідусь залюбки продемонстрував на сільському святі і з 5-метрової відстані поцілив у плід манго. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.